Насправді повідомлення надійшло до нас о 12:21, тобто після опівночі, про те, що є задимлення. І саме повідомив про задимлення це наш працівник, котрий приїжджав повз. Прибувши туди, рятувальники побачили, що масштаб пожежі дуже великий, 300 квадратів. Там було врятовано двоє осіб, це працівники ринку. Наскільки я знаю, перебуває в медичному закладі, тому що надихався чадним газом, але почуває себе задовільно. Наскільки знаю, що там вигоріло кілька десяток павільйонів, але матеріальні втрати і причини пожежі наразі тільки з'ясовуються. Ліквідація пожежі була орієнтовно 2,5 години, тому що дуже висока температура, величезний рівень задимлення був, і, звичайно, площа також немаленька.